цілою лінійкою завдовжки 50 см, так, щоб її кінець на 10 см збільшувався. Беремо на лінійку повністю розгорнуту газету. Якщо чинити тиск на кінець, який звішується, то він опускається, а протилежний піднімається вгору разом з газетою. Якщо ж різко вдарити по кінцю лінійки, то вона ламається, щоб протилежний кінець газети майже не піднімається. Згори на газету чинить тиск атмосферне повітря. Відповідно на натискання на лінійку, повітря попадає під газету і частково рівноважує тиск на неї. При різкому ударі внаслідок інерції повітря не встигає пролітати від газету. Із повітря на газету виявляється більше зверху, ніж знизу, і лінійка ламається. Якщо ж різко ударити по кінцю лінійки молотком. Ого. Якщо ж різко ударити по кінцю лінійки молотком. Якщо ж різко ударити по кінцю лінійки молотком. Якщо різко ударити по кінцю лінійки молотком, то вона ламається. Причому протилежний кінець газети майже не піднімається. Якщо різко ударити по кінцю лінійки молотком, повітря попадає під газету і частково рівноважує тиск на неї. Згори на газету чинить тиск атмосферне повітря. При повільному натисканні на лінійку повітря попадає під газету і урівноважує тиск на неї. Згори на газету чинить тиск атмосферне повітря. При повільному натисканні на лінійку повітря попадає під лінійку. Згори на газету чинить тиск атмосферне повітря. При різкому ударі внаслідок інерції повітря не встигає проникнути під газету. Тепер на довірення.